каршерінг по хвилини чи по годинний прокат авто. У теорії усе геніально. Встановлюєте додаток, знаходите машину поблизу і їдете куди треба. Ми оцінимо цю послугу за трьома критеріями – економія, комфорт і швидкість по п'ятибальній шкалі. Починаємо! Так, ну я встановила цей додаток. Зараз я знаходжуся біля будинку. Через годину в мене дуже важлива нарада на каналі і якраз перевіримо, як працює каршерінг на практиці. Так, не так далеко від будинку, ну відносно не так далеко, є машинка, автомат. Коштує 5 гривень за кілометр і 2 гривні за хвилини. Ну все, забронювали, зараз перевіримо. Від мого будинку до офісу 10 кілометрів. Час пішов, чи встигну я і чи зможу заощадити? Ну, машинка має бути десь тут, я вже майже дійшла, але вже бачу перший мінус. Це удача, якщо машина під парадним. Скоріше доведеться тупати 1-2 кілометри. 10 хвилин я вже втратила. Так, ну, наче ця машина така красива. Ключа тут немає, треба натиснути просто кнопочку в додатку. Відкрити. Це вона пікає. Відкриваємо. Відкрилась. Але мало знайти машину. Треба сфотографувати усі вади. Інакше це повісять на ваш гаманець. Так. Перше, пошкрябано. Фоткаємо. Фотосесія побитого життям кара ще 5 хвилин. Ну це ж теж все час. Мені зараз треба обійти отак машину по колу кілька разів для того, щоб все зафіксувати. А тут є що фіксувати. Так, ну все наче відфоткала. Сподіваюсь, що зараз вже нарешті зможу їхати. Угу. Так, а тут є сюрпризи від попередніх водіїв. Масочка, сподіваюсь, не коронавірусна, там помадка чиясь гігієнічна. Так, що ще? Коробочка якась лежить на задньому сидінні. І це не найгірше, що може бути. Тим часом у нашому авто триває фотосесія. Так, треба зробити таке селфі, щоб вони переконалися, що я – це я. Нарешті ми їдемо! Я би в метро вже встигла би сісти і, напевно, б кілька зупинок проїхати. Із плюсів авто комфортне. Відносно молода іномарка. Кермо не дуже затерте, м'яко їде. В принципі, комфортно. Тобто, ну, навіть коли я викликаю таксі, іноді приїжджають такі машини, що ну, прям не хочеться сідати. Другий плюс – голова не болить за ТО, ремонт, заправку, мийку. Машина з каршерінгу завжди, як-то кажуть, готова до бою. Єдина проблема – тут немає ніяких ароматизаторів і хтось тут палив. Оце люди, які сідають до тебе, ти не можеш передбачити, що вони тут роблять, палять. Розкидають сміття або що ще. Поки такий сервіс працює у Києві і Дніпрі. Але у планах покрити усю Україну. Так, все, встигла. Ура. Так, виключаємо. Виключаємо, виключаємо, виключаємо. Завершити. Утім, рано я зраділа. Ну, що таке? Завершити. Та що ж таке? Виявляється, лишати авто можна не в кожному районі. Це отакий от маленький острівець, і мені треба зараз буде його знайти і саме там залишити машину. І це, я вам скажу, ще 2 кілометри. Ну, я не встигаю вже. Нагадаю, додаток знімає гроші щохвилинно. Так, я витратила ще десь 10 хвилин, щоб сюди доїхати, знайти. І ну, така стресова ситуація. Я розумію, що я далеко від каналу, десь 1,5 кілометри. Нарешті додаток зупиняється. Але попереду нова фотосесія. Боже, врятуйте мене хтось від цього каршерінгу. Раптом хтось підпалить машину, а повісять на мене. А тим часом мої колеги вже радяться, як 10 хвилин. От такий класний працівник сьогодні. Ще 15 хвилин я бігла до каналу. Отже, каршерінг з'їв додаткові 45 хвилин у порівнянні з таксі чи власним авто. За цю пригоду я заплатила 130 гривень. Якби одразу паркувалася, де треба, було б на 20 гривень менше і на 10 хвилин швидше. Ну а таксі коштує від мого будинку до роботи на 10 гривень дешевше. Але головне питання – чи правда, що власне авто дорожче, ніж каршерінг і навіть таксі? Машина
і каршерінг. Що дешевше? Це Владислав Важинський, експерт з економії і фінансової грамотності. Не потрібно вважати, що нам пощастить, я просто візьму, буду кататися 2 роки і потім за ті ж самі гроші продам. Уявімо, 20 днів на місяць ви їдете 12 кілометрів на роботу і назад. На тій самій іномарці, що і я сьогодні. 75 гривень вам вийде витрата палива, просто щоб проїхатися туди і назад. А каршерінг – щонайменше 200 гривень. Але дивіться, яка штука. 2 рази на рік ви замінюєте мастило. І це 4 тисячі гривень. Отже, ТО – 8 тисяч на рік. Комплект гуми 16-го радіусу коштує близько 12 тисяч гривень. Ділимо на 3 – ще 4 тисячі. Обслуговування регламентне. Оці машини, яким 5-6 років. І вони вимагають великого ТО. Ще плюс 20 тисяч на рік. Не говорячи про те, що там кузов підкрашувати, якісь там подряпини і т.д. і т.п. Амортизація – ще 25 тисяч. Щороку середня вартість автомобілів такої ж марки, такого ж року випуску падає на $1000. Разом з паливом – це 73 тисячі 800 гривень щороку. А каршерінг щороку – 48 тисяч. Це на 25 тисяч дешевше. Проте по комфорту на своєму автомобілі приємніше, зручніше, краще. Зручніше і так однозначно. Далі. Уявіть, що дощ, дещо, сніг, там град якийсь, так, 6 ранку. Я це сьогодні відчула. І маршрутка метро ближче у більшості людей. Тому наші оцінки такі. Каршерінг. Економія 4 бали. Трохи дешевше за таксі, але значно економніше за власне авто. Швидкість 2. Я запізнилася на нараду. Комфорт 3. Знімаю бали за довгі прогулянки і запах тютюну. Робіть собі висновки і обирайте. А завтра ми протестуємо шерінг гардероба. Не пропустіть!